Якщо вас дратує те, що ваш підліток грає у Майнкрафт, це відео саме для вас. Друзі, вітаю, мене звуть Денис Шаповалов, ви на каналі «Батьківська кухня». Ідея створення цього відео виникла після багатьох тривожних розповідей батьків про небезпечне захоплення їх дітей якоюсь дурною заразою. Це так узагальнив різні враження. Коли мій син захопився грою Майнкрафт, я був у шоці. По-перше, графіка у грі просто ніяка, на мій погляд. Я у дитинстві зі своїми друзями чекав розвитку ігрової індустрії, щоб графіка стала максимально реалістичною. Ми раділи появі таких ігор, як Quake, Doom та Duke Nukem. А що у дитинстві подобалось вам? Напишіть у коментарях. По-друге, забагато слухати розповіді сина про особливості гри Майнкрафт мені було важко, тому що сприймати на слух багато того, чого не бачив і не хочеш бачити, м'яко кажучи, складно. Ви, мабуть, вже відчули моє упереджене ставлення. Але я точно розумів, що знаю сина добре і вірю у те, що він навряд захопився би якоюсь дурною грою на такий тривалий час. Я почав вникати у суть Майнкрафта. Незважаючи на те, що я не впевнений у тому, що до суті я дійшов, тим не менш ви почуєте погляд дорослої людини. Почнемо з трьох основних режимів у грі. Режим перший – це гра на виживання, де ви не зможете нічого зробити, поки не ознайомитесь з інструкцією. У моєму дитинстві всі ігри були інтуїтивно зрозумілі. Задача у Майнкрафті дуже проста – ви повинні вбити дракона, але для цього треба пройти певний шлях і підготуватись. Режим другий – це гра, у якій майже безмежні можливості для великого, ні, для дуже великого будівництва. Зараз у мене з сином є проєкт, яким ми займаємось не один рік, а завершення його, мабуть, не буде ніколи. Розподіл відповідальності виглядає так – я вигадую будівлі, а син займається внутрішнім наповненням. І третій режим – це багато ігор та просторів, які створили за допомогою Майнкрафта у вигляді окремих серверів. А тепер ускладнюємо. Є набір специфічних ігрових механік, якими важко володіти всіма на 100%. Зачарування, крафтинг, добича їжі, будівництво, розведення тварин, орієнтування на місцевості, створення механізмів, планування ресурсів, робота з командами і багато чого ще. Ну що, складно? На мій погляд, достатньо для того, щоб зрозуміти – вибір дитини грати у Майнкрафт – це не легка прогулянка. А кому ж саме притаманна така складність? Інтелектуально розвинена людина має запит на складні конструкції, теорії, ідеї. Рекомендую статтю Майкл Лінд «Інтелектуали, маяки для суспільства чи мешканці замку мрій». Є потужні факти, з якими я вас хочу познайомити, щоб довести, що Майнкрафт на 100% серйозне, у тому числі, культурне явище. Майнкрафт отримала загальне визнання критиків та безліч нагород. Майнкрафт є грою, що найбільше продається в історії. Станом на 2023 рік було продано більше 300 мільйонів копій на всіх платформах, а кількість гравців, які запускали гру хоча б раз на місяць, склала 172 мільйони. У 2016 році з'явилась спеціальна версія гри Майнкрафт Education Edition для освітніх закладів. У 2013 році Стюарт Дункан, канадський веб-програміст з розладом аутистичного спектру, запустив ігровий сервер OutCraft для дітей з аутизмом. Проєкт покликаний забезпечити аутистам комфортне віртуальне середовище та захистити їх від інтернет-травлі з боку інших гравців. У вересні 2014 року британський музей оголосив про плани методами краудсорсингу відтворити в Майнкрафт копію своєї будівлі разом з усіма експонатами. Проєкт став частиною програми «Музей майбутнього», спрямована на залучення нової аудиторії до закладу. Під час пандемії COVID-19 Майнкрафт послужила платформою для дистанційного навчання та проведення різноманітних заходів. У березні 2020 року студенти кількох освітніх закладів у Бостоні відтворили у грі копії своїх кампусів та провели у ній церемонії вручення дипломів. У 2011 році шведська компанія використала Майнкрафт для реставрації житлових будинків, парків та вулиць передмість Стокгольма. 5 вересня 2012 року спільно з програмою ООН із населених пунктів запустили міжнародний проєкт «Block by Block» для відтворення міських об'єктів у Майнкрафт з їхньою подальшою реконструкцією у реальному світі. Проєкт пропонує людям із різних соціальних груп висловити свої ідеї щодо міського планування, а потім спробувати спроєктувати бажані моделі міських об'єктів у грі. Я вважаю, що цього достатньо, але для тих, хто хоче більше фактів, рекомендую статтю з Вікіпедії про Майнкрафт. Матеріалу там дуже багато, а ще й посилання на більш ніж 250 статей. Підсумок. Якщо ваша дитина стала фанатом гри Майнкрафт, не хвилюйтесь. Це гарний вибір розумних дітей, але пам'ятайте,
що ніхто не відміняв установлений час для гри на день. Це важливо для тайм-менеджменту та здоров'я очей. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо було цікаво або корисно, підписуйтесь на канал та до зустрічі у нових відео.